Вінниці дітки з фізичними вадами можуть навчатися разом з усіма школярами. Одну зі шкіл міста для цього спеціально переобладнали. Встановили пандуси, підлаштували під потреби малечі вбиральні та аудиторії, а днями тут запрацював ліфт. Гроші на нього збирали українські музиканти. Був серед них і Кузьма Скрябін. Тепер майже 30 діток з обмеженими можливостями вчитимуться у колективі. Шестикласник Богдан з появою новенького ліфта в школі долає поверхи за лічні секунди. Раніше кожна сходинка давалася важко. У хлопця ДЦП, ходити самостійно практично не може. Натискати на кнопки в ліфті допомагає мама. Вчитися він любить, хоче. Йому трохи важко, але я допомагаю. У школі 1500 дітей з такою хворобою, як у Богданчика, шестеро. Ще 20 школярів з іншими фізичними вадами. Такі діти, вони мають знаходитись не в обмеженому просторі вдома, а в колективі. Дитина, яка знаходиться на візку, вона не має можливості саме доступу до цих приміщень. Такий потрібний у триповерховій школі ліфт коштує понад 800 тисяч гривень. Вчителі зауважують, без спонсорської допомоги навчальний заклад не зміг би його придбати. Зібрати гроші допомогли музиканти. Дійсно, в Вінниці є більше сотні дітей, які мають, скажімо так, можливість здобувати освіту в загальноосвітній школі, але для цього немає умов. Тому я вирішила адаптувати одну із шкіл міста для інклюзивної освіти для дітей з особливими потребами. Аби зібрати необхідну суму, Віктор Бронюк запросив на благодійний концерт своїх друзів. Серед них був і Кузьма Скрябін. Йому за допомогу навіть виписали грамоту, але передати так і не встигли. Я запрошував його, він сказав, що гарну справу зробили, то дякую Богу, що все вийшло. Завдяки новим умовам батьки ще 6 дітей-інвалідів наважилися віддати їх навчатися у звичайну школу. Четверо дівчат та троє хлопчиків вже ходять в гімназію на підготовчі уроки. З легкої руки музикантів найближчим часом планують встановити подібні підйомники ще в кількох школах Вінниці. Аріна Кантаністова, Анатолій Дмитрієв. Факти ICTV.